Доброго дня. Далі про останні події. День державного прапору відзначили сьогодні в Сумах. Урочистості розпочались на Майдані Незалежності. Там у 8-й на святкову ходу збирались люди. Стяг розміром 4×6 метрів несли у супроводі військового духового оркестру. Рушили вулицею Героїв Сумщини до фонтану Садко. Там були о 8:50. О 9:10 прапор підняли на центральний флагшток. Народ наш прославляли завжди. Я патріот своєї країни. Це символ нашої держави. Я думаю, в кожного дому має бути такий прапор. І ми маємо не тільки пам'ятати про цей день прапора, а завжди. Я українка, це день прапору моєї країни, тобто мій день. Стосується свята всіх. Це свято нашого прапора, тому ми зараз тут. Під час урочистостей сумчан нагороджали медалями патріотів України. Всього вручили 10 нагород. Також 8 школярам вручили паспорти громадянина України. За інформацією речниці Нацполіції Сумщини Ельвіри Біганової, участь у урочистостях взяли 1500 сумчан. Порушень громадського порядку не зафіксували. У Сумах над будівлею обласної ради та обласної адміністрації повісили державний прапор догори дригом. Так він виглядав сьогодні вранці. Стяг встановлювали працівники комунальної установи з обслуговування будівель обласної ради. Наразі прапор висить правильно. Перевішували його після 10-ї ранку. Флаг ми міняли перед днем Конституції. Він трошки, я десь вроді вигорівши, дав вказівку поміняти на новий. І хлопці поспішили, не подивились. Ну, це вважаю, чоловічий цей фактор, помилились. Я кажу, вони, я побачив, потім сказав, поміняйте. Я тільки побачив, що там неправильно повісений флаг, зразу дав казівку, вони зразу поміняли назад. Зразу. По факту автомобільної аварії на Сумщині за участі глухівського поліцейського призначене службове розслідування. Також матеріали справи передали до Державного бюро розслідувань. Про це повідомила речниця Нацполіції Сумщини Ельвіра Біганова. Подія сталася вчора ввечері в селі Макове Шосткінського району. Працівник поліції повертався з Шостки до Глухова, саме до місця, там, де він служив. І проїжджаючи селом по головній дорозі, він допустив зіткнення з автомобілем ЗАЗ, який в цей час здійснював розворот. Як я вже сказала, про дану подію повідомили працівників ДБР, тобто управління ДБР в Полтавській області. Наразі транспортні засоби вилучені, місце події оглянуто, проводяться всі необхідні слідчі дії. У результаті аварії травмувалися обидва водії. Водій автомобілю ЗАЗ, житель Шостки 1978 року народження, був доставлений до лікарні. Про те, у якому він зараз стані, ми намагаємось дізнатися. Сумський атлет Костянтин Ожіїв пройшов до фіналу у бігові на 800 метрів на чемпіонаті України з легкої атлетики, який триває у Луцьку. У першому колі він показав результат 1:51. Сьогодні, у заключний день змагань, він змагатиметься за нагороди чемпіонату. Серед його суперників – вихованець сумського тренера Євген Гуцул. Володимир Супрун бігтиме у фіналі 200 метрів. Нагадаю, чемпіонат України розпочався у Луцьку 21 серпня. У ньому беруть участь майже 250 атлетів з усієї України. Сумську область представляють 6 спортсменів. Оксана Шкурат та Ігор Мусієнко у перший день змагань стали призерами чемпіонату. Сумський велогонщик став чемпіоном України у парній гонці з велосипедного спорту по шосе. Олександр Головаш разом з напарником Андрієм Василюком стали переможцем української першості на дистанції 50 кілометрів. Ця інформація була останньою, більш детально у вечірніх випусках. На все добре.